Українці відзначають День вишиванки, і хоча це не офіційне свято, люди у національному одязі трапляються сьогодні чи не на кожному кроці. Які заходи відбувалися у столиці та регіонах, бачили мої колеги. У Києві до Дня вишиванки організували флешмоб пам'яті жертв політичних репресій. Люди у національному вбранні принесли до Верховної Ради фотографію українських політв'язнів. Усі вони зібралися навколо інсталяції, що символізують тюремну камеру, де ув'язана вишиванка. Ми вирішили згадати і про них, і про сучасних політичних в'язнів, в'язнів українських, які в Російській Федерації перебувають, які одягають вишиту сорочку на судові засідання. І це говорить про те, що можна ув'язнити тіло, але неможливо ув'язнити чи зламати український дух. Її одягали ті, хто не боявся ні агресора, ні куль, ні війн. Тому, мабуть, це тому і одяг вільних. В Івано-Франківську у День вишиванки влаштували масштабний перформанс. Близько 1000 студентів на площі біля пам'ятника Іванові Франку організували танцювальний флешмоб. У місті такий захід проводять уже 5-й рік поспіль. Цьогорічний виявився наймасштабнішим. Окрім студентів, до нього долучилися і викладачі. Пускалося танок і перехожі. Це мистецький захід, в якому нам вдалося об'єднати українську пісню, поезію, танцювальний флешмоб. У центрі Дніпра до свята створили з дерева 240-кілограмову інсталяцію генетичного коду нації. Елементи вишиванки школярі виготовляли протягом тижня, складали брусок до бруска. Сьогодні від самого ранку розмальовували його. Кожен квадратик він буде особливий, тому що це як вишиванка. Завжди ми носимо вишиванку. Вишиванка якби це український обряд, символ України. А в Черкасах до свята влаштували велопробіг. Учасники стартували на площі перед технологічним університетом і приїхали центральним бульваром міста. Головна умова організаторів – наявність велосипеда та вишиванки. Хоча не для всіх. Вишитої сорочки Павло наразі немає, тож замінив її державним прапором. А ось Світлана вбралася у вишиванку, якій уже 100 років. Каже, це сімейна реліквія, яка дісталася від свекрухи. Щоправда, ретро у жінки не тільки одяг, а й велосипед. Він один такий в Черкасах. Це ретро-велосипед голландської фірми «Спарта». Ну, це репліка, це не автентика. Тобто він з 907 року, ця модель. Він в Києві проїздив всі ретро-круїзи, і сестра мені його подарувала. Сьогодні вбратися у вишиванка змогли навіть наймолодші жителі Львова. Вранці немовлятам львівських пологових будинків працівники громадських організацій подарували вишиті сорочки. Всього у місті такі подарунки отримали 30 новонароджених. Я в захваті. У нашої вишиваночки немає. Це її перша. У Кропивницькому всі охочі долучилися до вишивання в віршах Тараса Шевченка. Та найбільшу увагу привернула трембіта мандрівниці. Її привезли волонтери зі сходу країни. Із давнім музичним інструментом можна було не тільки сфотографуватися, а й спробувати на ньому заграти. Нам ця трембіта дісталася від волонтерів з Торецька. Ми їм привезли звідсіля прялку, вони нам подарували трембіту. А їм та трембіта дісталася з Західної України, і вони на своєму Донбасі проводили також такі акції. Олена Медлюк, Жанна Дучак, Христина Гашенко, Олена Бринза, Станіслав Кухарчук, Катерина Сривкова. Подробиці телеканал «Інтер».